сьогодні дійсно ситуація дійшла повного краю, що нема вже звідки ті кошти ні перетягувати, ні латати. Ми в першу чергу повинні відновити наш орган, вищий орган місцевого самоврядування. Зрозуміло, що ми вже не залатаємо ту яму, яку мали би латати літом, але у нас є дуже багато дірок у нашому бюджеті, щоб ми полатали і використали. Саме головне, щоб використали всі ті кошти, яких так бракує на всі важливі життєві процеси нашого краю. Сьогодні голова Тернопільської облдержадміністрації виступив зі зверненням до громадськості, депутатів обласної ради, членів виборчих комісій та політиків. Валентин Хоптян закликав усіх відкласти політичні амбіції та посприяти прийняттю обласного бюджету. Звертаюся до кожного члена обласної виборчої комісії з закликом відкласти партійні амбіції та невідкладно забезпечити виконання делегованих вам повноважень для відновлення роботи обласної виборчої комісії. Звертаюся до усіх депутатів незалежно від партійної надлежності. Саме обласна рада, згідно з Конституцією України, є тим органом місцевого самоврядування, що представляє спільні інтереси усіх наших краян. Вихід із ситуації, вважає Валентин Хоптян, вести в обласну раду депутатів, скликати сесію і затвердити бюджет. Зі свого боку, голова облдержадміністрації пообіцяв захистити членів обласної виборчої комісії від тиску. Щоб не було ніяких пікетів не стояло, щоб ніяких ніхто, ні політичні сили не ходили там, не давили на вас. З прапорами, це свого роду давка, цього теж не повинно бути. Захист сторони правоохоронних органів, сторони нашої міліції, сторони прокуратури. Я буду все робити для того, щоб він міг, щоб ви могли спокійно, впевнено, результативно працювати і ваші люди не відчували ніяких погроз. У свою чергу голова обласної територіальної виборчої комісії заявляє, робота неможлива, бо немає фінансування. 40 500 гривень мали отримати у 2013 році, але грошей досі немає. Державна установа Тернопільська обласна виборча комісія існує без фінансування. А це вже настоящий нонсенс. Для того, щоб отримати завірені копії документів в архіві, потрібні кошти. Без державних коштів цих документів нам не видають. Без цих документів комісія не може працювати, бо на якій підставі вводити того чи іншого депутата. Керівництво області обіцяє посприяти у вирішенні фінансового питання.